23 червня у Коломиї перекриють рух транспорту. Обмеження діятиме у центральній частині міста в зв'язку із проведенням фестивалю «Артвізія». 23 та 24 червня, розповів керівник коломийської поліції, у місті будуть посилені заходи безпеки. 23 червня пройде фестиваль «Артвізія» в місті Коломиї, буде обмежено рух транспортних засобів і будуть посилені заходи безпеки. Крім цього, 24 червня в неділю у нас будуть проходити святкування Дня молоді, також будуть посилені заходи безпеки, будуть працювати всі працівники в посиленому режимі щодо недопущення будь-яких надзвичайних ситуацій чи подій.